Центральному ринку зараз іду у державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи, яка працює тут же на території, і перевірятиму нітрати полуничку, яку придбала на продуктовому ринку у Тернополі. Так, воно ми ходимо так, як сюди йде, як ці фрукти, не більше 60 має бути. Журналісти 20 хвилин Дарія Плюс тільки що перевіряли полуницю, яку придбали на центральному ринку та на продуктовому критому ринку, на нітрати. Одна лабораторія розташована на центральному ринку, і там перевіряють продукти лише з центрального ринку. Інша лабораторія розташована у місному відділі на новому критому ринку, який називається «Вівмаркет», і там перевіряють продукти, власне, лише з цього ринку. Згідно з результатами досвідів, які провели у двох лабораторіях, полуниця і та, і інша без нітратів, тобто її можна їсти і не переживати за своє здоров'я. До того ж, зараз на ринку продають лише закарпатську полуницю. Як розповіли продавці, сезон кременецької, почаївської та іншої розпочнуть лише у червні. А перевірити продукти у тій чи іншій лабораторії може будь-який покупець. Такої послуги 2 гривні 40 копійок – це невеликі гроші, аби перевірити, що ми насправді їмо.